Те люди, которые незаконно устанавливали на нашем песке, на наших пляжах сооружения, дружат с определенными депутатами. И вот так вот такая вот корпоративная этика, так вот они защищают своего или то беззаконие на пляжах. Мало того, даже не поленились и подключили своих коллег с Верховной Рады, которые приехали, и вдруг они на заседании комитета по противодействию коррупции Верховной Рады были вопросы о том, что по их информации, ну понятно, по какой информации, пляжа Одесса не готова. Я, к сожалению, спешил, у меня были другие встречи. Комитет очень долго сюда не смог досидеть до конца, да и, в принципе, и не нужно было этого, там вопросы не касаемо города рассматривались. Но вам скажу одно, что первое, что Конституция Украины гарантирует местное самоуправление, к которому вы, присутствующие здесь депутаты, хочу напомнить им, имеете отношение. Это вот как раз нам закреплено в Конституции, гарантирована работа органов местного самоуправления. Я считаю, что нам определять с вами свою политику и работу в городе по всем направлениям и нести ответственность за это, а не подключать. Потому что если депутаты Верховного Совета хотят приезжать в вопросы, заботиться о пляжах, пожалуйста, пускай приезжают, поработают здесь и наведут порядок. Но мы будем определять, когда выдавать паспорта готовности пляжа, когда их не выдавать. Мы видим готовность пляжа и мы их обследуем. Если пляж не готов, то мы не будем выдавать его, даже если завтра начнется курортный сезон. А если пляж будет готов, мы выдадим соответствующие документы. И принуждать нас своими связями не получится. Это мое требование к Дмитрию Беляеву, который возглавляет КПУ «Узбережье». Мы долго говорим, много говорим. Давайте ж, давайте ж, давайте. Давайте, давайте. Потому что многие надеются на следующее. Курортный сезон подойдет, и мы вынуждены выпишем все паспорта. Ничего подобного не будет происходить. Это сложно. Противостояние вы видите какое. Подключают товарищей, знакомых. Неправдивую информацию дают. Пытаются что-то там куражиться. Креативить, как им кажется, в меру своих способностей. Что касается доступности пляжа, что было сказано, доступности нет у нас на пляже. У нас определенные места для людей с инвалидностью. Мало того, мы впервые в Одессе открыли пляж такого уровня, совместно открыли, с частным капиталом. Мы помогали своей работой, своим вкладом в город, я имею в виду. Открыли, я считаю, что впервые в истории Одессы лучший пляж. Мало того, там планируется программа, достаточно серьезная, красивая, хорошая программа по работе с людьми с инвалидностью. И вы увидите, как это будет все происходить. Закончим ремонтные работы на 11-й фонтан в Лузановке. Вы видите сегодня, хочу вам объяснить. Не объяснить, я больше говорю для сотрудников, чтобы вас эта информация не сбивала. Я знаю, что вас не собьешь этими голословными фразами. Но все знаете, что такое море. Кто не знает, пойдите посмотрите. Сегодня, вот сегодня, вчера, когда штормовые предупреждения, как вот то, что мы делаем, сносится за полчаса. Это достаточно агрессивная среда, особенно в период шторма. И сделать такую доступность на каждом пляже в Одессе, учитывая береговую зону, это просто, ну, я считаю, что и не нужно. И на сегодняшний день невозможно. Для этого нужны колоссальные деньги, чтобы сделать. Поэтому всегда было сосредоточено. Мало того, это не только пляж сделать. Это нужно организовать подвоз, подъезд, спуск к морю, а не только пандус для съезда воды. И так далее, и так далее. Вся инфраструктура. Поэтому то, что делается, мы сделаем. В ближайшее время закончим все ремонтные работы. Сегодня сезон у нас достаточно поздний. 14 июня, вы видите, что сегодня все еще так одеваются не совсем по-летнему. Поэтому, соответственно, и на море это не какой-то там отдельный оазис, где все хорошо и красиво. Соответственно, и там происходят определенные затяжки по времени. К
Как только устанавливается погода, мы не можем раньше этого делать. Мы выходим на работу, когда успокаивается море. Мало того, если у кого-то нет или нежелания понимать этих вещей, то я бы рекомендовал посмотреть, как готовится к сезону частный бизнес. То у них тоже затяжки по времени, а они считать деньги свои тоже умеют. Что чем раньше начнешь, тем потом придется переделывать это все дело. Все смотрят прогноз погоды и когда можно выходить и устанавливать соответствующие топчаны, настилы какие-нибудь там, спуски в море, не знаю, каждый по-своему. Поэтому здесь надо успокоиться и просто с пониманием относиться, не голословно делать политические заявления, а вдумчиво работать. На виконання розпорядження Одеського міського голови номер 195 від 29.03.2021 року про заходи з підготовки пляжів міста Одеси до роботи в період курортного сезону 2021 року та забезпечення вільного доступу на їх територію. КП узбережжя Одеси проведено заходи щодо підготовки кримських муніципальних пляжів до відкриття та функціонування. На початку підготовки пляжів до курортного сезону підприємство стикнулося з наступними проблемами. Значна кількість елементів благоустрою, розташованих у прибережній зоні, тривалий час не оновлювалась, капітально ремонтувалась, є застарілою. Інженерні мережі частково зношені, що є основною причиною виникнення аварійних ситуацій. Відсутність облаштованих пляжів, на яких можливо комфортно відпочити та безкоштовно отримати пляжні послуги. Неефективність існуючої моделі взаємодії з приватним бізнесом щодо участі останнього у розвитку рекреаційної інфраструктури Одеси, покращення благоустрою території загального використання. Саме на вирішенні цих питань, перш за все, було зосереджено основну увагу адміністрації комунального підприємства. Загалом КП узбережжя Одеси в межах підготовки до курортного сезону проведено очищення та планування піщаної зони, встановлення додаткової кількості вуличних урн для сміття уздовж пляжів та узбережжя. На період встановлення нових модульних медпунктів забезпечено роботу медичних пунктів у старих відремонтованих приміщеннях на вільних від оренди пляжах. Проводиться до належного стану громадські вбиральні, оновлені тіньовики. Придбано близько 500 топчанів та зонтів для роботи муніципальних пляжів. Забезпечується підготовка до роботи пляжів для осіб з інвалідністю. Ремонтуються спортивні майданчики. Висаджуються насадження у зелених зонах. Обмежен доступ до приватних об'єктів, які перебувають в незадовольному аварійному технічному стані. Проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з орендаторами територій щодо дотримання правил устаткування та експлуатації пляжів міста Одеси, санітарних та протиепідемічних норм під час курортного сезону. Щороку КП узбережжя Одеси стискається з проблемою несправності інженерних мереж та устаткування, що є основною причиною виникнення аварійних ситуацій. Тому, перш за все, підприємство проведено заходи щодо забезпечення стабільної роботи КНС на узбережжі. На пляжі Ланжерон було прокладено близько 600 метрів кабелів. Для підключення живлення КНС 75 кВт проведено на ремонт насосів. На пляжі Аркадія здійснено зміну двох каналізаційних насосів КНС. На території пляжів та узбережжя Київського району міста Одеси відсутня комунальна мережа каналізації. Існуючі громадські вбиральні працюють на вигрібних ямах. Питання каналізування узбережжя Одеси неодноразово було предметом обговорення відповідальними виконавчими органами, компетенцією яких є питання екології та міського господарства. Проте до проведення каналізування необхідно забезпечити роботу існуючих вбиральні. Зважаючи на це, КП узбережжя Одеси проведено капітальний ремонт кримських вбиральні на 15 станції Великого Фонтану. Безкоштовні муніципальні пляжі. На пляжах, які обслуговує КП узбережжя Одеси, облаштовано муніципальні пляжі, на яких надаються безкоштовні пляжні послуги. На території пляжу Лузанівка, пляж Дельфін Собачка, пляж Аркадія, район Ротонди, пляж на 14 станції Великого Фонтану, центр пляжних видів спорту. В межах підготовки пляжу Лузанівка КП узбережжя Одеси спільно з приватними підприємцями пляжу оновлено тіньові навіси, які тривалий час перебували в аварійному стані. Замість старих бетонних конструкцій зроблено нові тіньовики з тентами, на яких нанесено символіку міста. Слід наголосити, що під час значних робот не витрачалися безбюджетні кошти, а фінансування відбувалося за рахунок залучених бізнесу до розвитку рекреаційної інфраструктури. Підприємство облаштувало два муніципальних пляжі, на яких доступні для безкоштовного використання нові топчани та парасолі. На пляжі проведено планування піщаної зони, встановлено необхідну кількість урн для сміття уздовж набережної. Пляж Собачка.
Пляж Собачка на Дельфіні є одним з найпопулярніших громадських пляжів міста Одеси. Після облаштування бетонного спуску пляж став більш доступним для великої кількості відпочиваючих. КП «Узбережжя Одеси» облаштувала даний муніципальний пляж для комфортного відпочинку. На пляжі встановлено нові тапчани та парасолі для безкоштовного використання усіми бажаючими. Велика площа пляжу дозволяє відпочити без використання пляжного інвентарю, оскільки тапчани встановлюються за бажанням відпочиваючих. На пляжі є роздягальні, передбачено місце для збирання пляжного інвентарю, наявності урни сміття, які по мірі заповнення прибираються працівниками комунального підприємства. Пляж на 14 станції Великого фонтану, центр пляжних видів спорту. На пляжі 14 станції Великого фонтану облаштовано безкоштовний муніципальний пляж. Обладнано комфортний спуск на піщану зону пляжу з можливістю з'їзду колясок та візків для осіб з інвалідністю. Облаштовано дерев'яні дорожки, встановлені роздягальні, облаштовано місце для зберігання безкоштовного пляжного інвентарю, тапчанів та парусоль. Пляж облаштовано душем, встановлені інформаційні таблички, урни для сміття. З метою покращення якості відпочинку і створення комфортних рекреаційних умов підприємством проведені комплексні роботи з підготовки спеціалізованих пляжів для осіб з інвалідністю на території пляжів Лузанівка та 11 станції Великого фонтану. На території спеціалізованого пляжу для осіб з інвалідністю Лузанівка проведено укріплення бетонної площадки загальною площею 200 квадратних метрів, відновлені металеві каркаси майданчика для відпочинку, кабінки для передягання, душові кабінки. Встановлено пандус з гумовим покриттям «Новий», підкреслюю, для заїзду в море. Встановлено топчани, змонтовано тіньовий навіс для захисту від сонця і дощу, відремонтовано питний фонтанчик. Рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради номер 127 від 30.04.2020 КП «Узбережжя» передано на баланс для отримання об'єкт благоустрою облаштований пляж для людей з інвалідністю. На зимовий період пляжні конструкції демонтувалися для забезпечення схоронності елементів благоустрою. З метою підготовки даного пляжу до курортного сезону 2021 року КП «Узбережжя» проводить будівельні роботи по монтажу конструкції пляжу. Найбільшим часом пляж буде повністю доступний для відпочинку осіб з інвалідністю. Доповню, він вже доступний. КП «Узбережжя Одеси» планує провести плани КП «Узбережжя». КП «Узбережжя Одеси» планує провести реконструкцію покриття правого крила пляжу «Аркадія», облаштування пункту близько 3583 м². Дороги та проведення ямкового ремонту загальною площею 223 квадратних метра асфальтового покриття. Роботи планується проводити по закінченню курортного сезону 2021 року, для того, щоб не створювати незручності для відпочиваючих та бізнесу. Проведена реконструкція набережної від 10 до 13 станції Великого фонтану. Проведення капітального ремонту громадських бирали на території пляжу Київського району, міста Одеси, ремонт туалетів на 11 станції Великого фонтану, пляж Паблик, вже розпочинається. Наприкінці хотілося б зазначити, що проведена робота передбачала залучення до спільної справи оновлення рекреаційної інфраструктури та створення безкоштовних зон для відпочинку на міських пляжах суб'єктів господарювання, які здійснюють комерційну діяльність на відповідних пляжах. Об'єднання спільних зусиль соціально-відповідального бізнесу та муніципальних служб міста продемонструвало значну ефективність навіть за незначний проміжок часу під час підготовки курортного сезону. Сподіваємося, що у подальшому така тісна співпраця дозволить покращити рекреаційну територію узбережжя міста Одеси. Я хочу, щоб всі послушали здесь, особливо тих, кого тут волнує питання пляжей. І от депутатський корпус здесь присутствує. У нас вже апаратне совещання, якесь міні-сесійне засідання. Я, звісно, рад, що такий інтерес має депутати к повседневной жизнедеятельности города. Так вот, можно было сегодня выйти, отрапортовать здесь с трибуны о том, что 76 пляжей все получили паспорта. И, наверное, бы не было бы вопросов у депутата Верховной Рады и местной горсовета вопросов. Все бы были довольны. Но если мы говорим о том, что надо что-то менять, это непростой процесс. Так вот, мое задание было поставлено следующее. Экология в частности. Пойдите, пожалуйста, по пляжу. Возьмите маленький трактор. Извините, буду говорить простым языком. Не знаю, как это называется. Но я его называю трактором. Который прокопает. Вот стоит ресторан. Задайте вопрос. Куда у вас идет канализация? Вы моете тарелки. Вы там, я уже не говорю про канализацию. Даже вот просто сточные воды. Куда все это идет? И прокопайте. Чтобы мы были убеждены, что никакая труба не выходит под песком в море.
И вот такая работа ведется, такая работа проводилась. Поэтому на 10-й фонтанах, когда в зимнее время прокопали таким образом, по пляжу перекопали, провели эти трубы, водоснабжение, водоотведение, эта труба была демонтирована. Поэтому мы не выдаем там. И кто бы ни просил нас за это, и не давили на меня, с Верховной Рады, еще откуда-то, на то, чтобы узаконили это и дали паспорт, не дадим мы этот паспорт. Потому что они не выполняют наши требования. Мало того, такое отношение к Одессе, к нашим пляжам, недопустимо, я считаю. Я думаю, что вот здесь мы с вами вместе, такая точка зрения совпадает у нас. То же самое пройти по всем пляжам. Но это не значит, что вы должны затягивать это. Дайте ответы вразумительные. 6 дали. Вот 65 лежат, вы должны быть готовы каждый день сказать, почему вы не дали те или иные согласования, по каким причинам. Потому что я хочу, и вам говорю, что это ваша ответственность. Когда не выдан паспорт пляжа, и те, кто обслуживает его, они будут отвечать по закону. Когда вы вышли на место, вы будете отвечать и перед одесситами, и перед по закону. Почему на этом пляже нет канализации, почему нет водоотведения, почему? Отвечайте на эти вопросы более конкретно. Подготовьтесь, сейчас я не буду вас слушать, поднимитесь в кабинет, сейчас мне готовьтесь, будете отвечать на эти вопросы.